Davis. O da! Mene vzbuждаються звуки. Мене ж пристав. Це вам не кажеться, це гітара, це ні, ніхто не стукає в двері. Надо бэм! О! Сейчас будет самый хардкор. Сейчас комарики все позлетаются. Так, бороду твою видно. Я все под контролем. У мене вже в руках з'являються іголочки, такі укольчики.